красива ящерка Василіск нікого не залишить байдужим. Адже тільки у шоломоносного Василіска такі виразні, майже людські очі. Через їхню незвичність про Василісків із давніх давен ходить безліч легенд. Є така, що розповідає, начебто ящерка своїм поглядом перетворює на камінь усе живе. Обитает в тропических лесах Центральной и Южной Америки. Очень любит поселяться рядом с водоемами. Сколько хорошо плавает, ныряет. Способность бегать по воде. Одна из немногих ящериц, которые могут бегать на двух ногах. То есть передние лапы он прижимает к туловищу. И за счет своих длинных пальцев с бахромой по поверхностному натяжению воды, при этом достигая 60 км в час. Он может так вот пробежать небольшое расстояние, потом опять заныривает. Чаще всего это он совершает, когда ему страшно, то есть это бегство, это не во время охоты. Втім, наш Василіск – хижак, и все, что рухається в поле его зору, стає жертвою. Пока они маленькие, это в основном насекомые. Чуть постарше – это уже мелкі млекопитаючі. Тож, слід бути готовим до того, що вашому улюбленцю буде потрібен живий корм. Почему же шлемоносные? Действительно, у самцов, особенно ярко выраженные, сзади растет такой шлем, и по всему позвоночнику идет такой, как веер тоже, как гребень такой. Это самочка, поэтому здесь не ярко выраженный ни шлем, ни гребень. У самочек он более мелкий. Якщо ви вирішили стати власником такої красивої тваринки, слід завважити, що тераріум має бути просторим та високим, оскільки Василіск веде життя на деревах. Тож усілякі гілки та корчі також необхідні. Звісно, должен бути такий водойомчик, щоб Василіск повністю мог погрузитися в воду. Чим старший Василіск, тим більше тераріум. Для взрослого Василіска террариум должен быть более метра высотой и шириной, даже больше в высоту, до 1,5 метра в высоту и метровой ширины, довольно крупный. Ну и растет Василиск до 70 сантиметров. Взрослый самец может достигать 1 килограмма. Наповнювач для терраріуму має бути крупним, аби Василіск не заковтував його при полюванні. Не любой субстрат переваривается хорошо. Обязательно нам нужен обогрев, поскольку дневная температура должна быть до 32 градусов. Вот под лампочкой у нас где-то больше даже 32 непосредственно, а во всем террариуме в дальнем углу 26-28, вот такая температура поддерживается. А как для любой рептилии, обязательно ультрафиолет. Поскольку террариумы высокие, поэтому лучше брать лампочку наиболее мощную и ставить ее вот через сетку. Очень он любит прятаться за растениями, поэтому несколько вот таких висячих растений тоже в террариуме не помешают. У Василіска має бути укриття, де б він ховався та відпочивав. Поэтому можно поставить норку. Оскільки наш Василіск проживає в природі у вологих лісах, то йому просто необхідна волога. Тож тераріум слід обприскувати 2 рази на день. Ну і звісно, якщо вам хочеться мати вдома ручну тваринку, потрібно брати його до рук кожного дня. Ми можемо тут побачити, як їх треба фіксувати. Отак, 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 отак. Ручечки, ножечки. Аби Василіску зовсім було комфортно, можна легенько гладити його по голові. Ящеркам це дуже подобається, тож вони з задоволенням стають ручними тваринками.